сына. Я тут живу. Це мені просто очень крупно повезло, що в мене дочка з внучкою уїхали в гості. Обично ми в цій кімнаті, отам, де зараз мужчини ковиряються, ми обично в цій кімнаті втроєм спимо. А дівчата мої поїхали, я пішла собі спати отам в літню кухню. А прилетіло це ось в хату. А в кухні мене спасли бронірувані двері вхідні. Ну там фальш-потолок такий упав, що... Таке, що я не поняла, що це було. Коли я відкрила, соскочила з дивана, я побачила, що тут у мене дверей нема, хати в мене нема. Ззаді глянула вікно у сусіда, горить хата. І я вискочила через бокове вікно, як була в халаті, отак і побігла. Отут я питалася камиш розтягнути, щоб хата не горіла. Питалася вручну розтягнути камиш, поки приїжджали пожарники тут. Боже, весь молодий садочок, весь молодий. Я питалася, отам обійшла, отако полізла там у нас підсобне хазяйство, там у мене собака вилізла, добре, що був пущений, що не в вольєрі, бо був би погиб. Тут у мене кури згоріли, зима згоріла, в хаті все згоріло, все. Як вискочила в халаті, так і лишилась. І спасіба Господу Богу, що поїхали мені, мої дівчата хоч з собою якісь речі взяли, хоч свої документи забрали. І спасіба хлопцям, що почали розбирати і знайшли мою папку з документами. Паспорта мої згоріли. Такі документи на хату, на газ, на воду, договора. Це, слава Богу, є. А мої лічні документи, всі речі. Я не знаю, як це буде. Кому ми населили, кому ми що погано зробили, я без поняття. Знаєте, дивишся по телевізору, це ти бачиш одно, ти людям сочувствуєш, ти готовий людей до себе, ну коли це тобі. Це страшно, це дуже страшно. Просто ужас. Да, была одна комиссия, сейчас будет вторая комиссия. Хотела за мэра, говорила, но мне куда идти, говорю, нас трое детей. Он говорит, ну будем решать, что-то будут давать какое-то временное, потому что нам некуда идти. Да, ну нормально так. Да, у Никимы говорит характерный запах. Да. Це пошкодження на цій вулиці. Давайте візьмемо 4 слідчих. Один йде з цієї сторони в цю сторону, один з цієї сторони. Давай. Ми вже лягли спати, задрімали, чуємо вибух і все посипалося, стеля на мене. Оце таке, що ми почули. Почала чоловіка гукати, він мене. Потолки попадали, всі вікна, всі шкафи, двері, всі двері міжкімнатні. Ну, дирка в потолку всюди, всі геть порушення такі, що в літній кухні, отаке саме страшне. Ой, і сарай, і гараж.
Навіть і в теплиці помідори повсипалися, всі така зривна хвиля була дуже сильної такої сили. Страшно, дуже страшно. Робила все життя ні на що, нуль. Так тяжко робила в тих теплицях і на роботі. Ночами не спала, щоб щось мати. А нічого не маємо, самі бачите, що нічого не маємо. Все побите. Телевізор подарила дочкам день народження такий за 10 тисяч. Типу дуже хотіла мамі приємно. Комп'ютери, все полетіло, все. Все осколось. Ось. То там саме, що мене. Я тут спала, вона звідти йшла, і тут так в голову мені дуже це... І це все вас накрило зверху? Так.